Широка посмішка та зацікавлений погляд – так діти спостерігають за імпровізованою сценою у програмі заходу знайомства з казковими та реальними героями. Ця зустріч – частина програми «Наші вірні друзі». Її мета – пояснити дітям, чому важливо дбати про тварин. Понимаете, потому что ребенок, он как губка, он впитывает все. Если ему говорить о чем-то хорошем, он впитает это хорошее. Если говорить ему о жестокости, он также будет это впитывать. И здесь надо провести разграничение и объяснить ребенку, что животное – это такое же живое существо, и ему также больно. До розмови організатори запросили кінолога. Дресируванню собак Валерій присвятив більше 20 років життя. Зазначає, неправильне поводження з твариною може призвести до сумних наслідків. Ну, опасно, ми можемо отримати неадекватну собаку, потенціально агресивну ко всім остальним. Не тільки хазяєвам, і к остальним членам общества. Як зразок вихованої собаки, дітям представили ретривера Мері. Їй усього 11 місяців, та вона вже реагує на базові команди. Попереду у неї важлива місія – допомагати психологам у роботі з дітьми та дорослими. Канестерапія – це програма, як робота з психологом і з кінологом місті з собакою, тобто з дітками-інвалідами. Тобто з допомогою собак ми лічимо діток і людей. Після повчальної лялькової вистави діти поспілкувалися з кінологом та його вихованкою. Дехто зізнався про чотирилапого друга мріє давно. Мені мама говорила, що на 10 років вона мені купить собаку. Їх треба берегти, поважати. Чому? Тому що так роблять добрі люди. Такі зустрічі є безкоштовними для всіх охочих. Проте реалізація проєкту стала можливою завдяки грошовому гранту від конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто». Я бы хотела сказать, что именно этот проект, именно этот клуб был открыт благодаря социальному проекту «Мы – это город» комбината «Запорожсталь». Я подавала заявку на грант, вот, выиграла, и поэтому вот благодаря этому гранту этот клуб уже сейчас существует. Зазвичай засідання клубу влаштовують у будинку культури «Титан». На них також запрошують ветеринарів, юристів та психологів. Денис Кузнецов, Едгар Копитов, ТВ5.